Ви на красу осінню подивіться. Тут все в гармонії і зайвого ніде. До осені душею доторкніться, хай вас вона стежинкою веде. Безмежне поле, де духмяні трави, де квіти ніжаться в осінньому теплі, а вітер там пробігає жваво, мов прихистку шукає на землі. Або у ліс хай поведе стежина, та затишок і шепіт вишині, за щастя там проведена година, народжуються думи чарівні. Гостинна осінь вам усе покаже і подарує справжню дивину. Там килимами стежечка проляже і заведе у казку чарівну. А коли дощ застукотить віконце, то теж чудово, бо надія є, що потім вийде світле й тепле сонце і принесе щось кожному своє. Краса осіння – неймовірне диво, вона приваблива, чудова і п'янка, і спонукає жити всіх щасливо, тож осінь кличе стежечка в юнках.